Ми продовжуємо наш ефір, і я зараз сиджу посерединці в компанії чудових гостей, музикантів, співаків. Отож, в мене в гостях Андрій Лаптєв, учасник гурту All Inclusive, та Привіт. Артем Паськов, теж учасник гурту All Inclusive. Доброго ранку, вітаю, що завітали. Такі чарівні, гарні хлопці, я така між вами. Отож, давайте розпочнемо нашу розмову. І так, ваш гурт називається All Inclusive. В перекладі з англійської все включено. Все включено. Давайте поговоримо, що включено у ваш гурт і історію вашу створення. Так, ну ми дуже такий різноплановий гурт, як то кажуть. Якщо гурти збираються гурти, то люди якось там об'єднані якоюсь там однією ідеєю музичною. А ми досить такі різнопланові люди, скажімо так. Там слухали різну музику, та віковий ценз у нас дуже такий плаваючий, скажімо так. Тому ми такі різні. І у нас все включено. Тобто все в одному. Можна трішечки детальніше про історію створення вашого гурту? Я хочу зазначити нашим глядачам, що ви не двоє учасників, у вас ще так, є. Так, це просто ви сьогодні склад. Так представляєте лише ви двоє. Отож, розкажіть про історію створення вашого гурту. Гурт зібрався десь 4 роки тому. Це було десь в маї. Да, це було в маї. 2011 року, ну, якби зібралися досить таки банально, музикант шукав музиканта, та так, один знайшов одного, потім там гітариста знайшли, другого гітариста, клавішника, і стали працювати, стали їздити там по концертах, по там якісь там в інші міста виступати, та в Миколаєві виступали. Дякую. Ми обов'язково продовжимо нашу розмову і більш детальніше дізнаємось про ваші концерти. Зараз я пропоную все ж таки показати нашим глядачам, що включено у вас, і заграти, заспівати нам пісню. Тож, так, ну почнемо досить почнемо. З такого раннього нашого так, давайте. Творчості такої. Розпочнемо. Так, ну поїхали. Поїхали. Закончится пластинка, я уйду, а ты останешься сама теперь надолго. Твои слова ничто, сама ты как приду. Смотри в окно, тебе ведь очень одиноко. По тормозам остановлюсь, наверное, сам. По тормозам читаю по твоим словам. По тормозам остановлюсь, наверное, сам. По тормозам. Спасибо. Дякуємо вам. Ось така пісня «По тормозам». По тормозам, так? Треба да. Інколи мати тормоза, гальма. Ви використовували в пісні ось такий інструмент. Розкажіть мені, що, як він називається? Ну, це шейкер, як то кажучи, яйце. От. І він держить якось там ритм, тримає. От дуже так удобно використовувати в акустичному такому таке собі викладанні. Музичне яйце, ну, так? Ми пішли його використовувати нещодавно, коли став питання виступу на телеканалі. Так ми на концертах не використовуємо. У нас є барабанщик, який сидить за столом. Так, нас дуже багато, тому так, ну, ритмом він займається повністю. Так, сьогодні ритм нам підтримує ось таке голубеньке яйце. Ну, тож давайте продовжимо нашу розмову. Так. Ви сказали, що ви виступаєте на концертах, їздите. Де ви виступаєте, куди ви їздите? Ой, виступаємо, да, дуже такий багатий спектр, там, скажімо так. Поділіться з нашими глядачами. Так, на якихось там соціальних концертах ми виступаємо дуже багато. Особливо от в теперішній час дуже багато благодійних концертів. От ми виступаємо. Ми виступаємо там по клубам, по клубах, по які, по нашим. Виступаємо, де ми ще виступаємо? Ну, загалом ми виступаємо на миколаївських сценах. Так, да. Нещодавно на благодійному концерті на вулиці Радянській.
Крім назву «Машина часу», так? «Машина часу», так. Угу. Скажіть, які у вас здобутки, як багато у вас пісень, як часто народжуються нові пісні, і хто із вас пише, і як народжуються вони взагалі? Пісень у нас вже десь такі вже за 20, дуже багато. Значиме число. То, більше да. За 30. Або вже за 30, як каже Тьома. От. Пишемо пісні, як то так народжується. Я написав якийсь там текст, написав, якась там утворилась мелодія в голові, і прийшли вже в студії і репетуємо над цією піснею. Так, з приводу репетиції, як часто вони у вас відбуваються? Чи часто ви згуртовуєтеся з гуртом і так, щось нове? Так, це тричі на тиждень. Десь отак буде оптимальна форма репетиції, десь тричі на тиждень. Дякую. Поділіться з нашими глядачами своїми планами творчими на майбутнє. Що, безумовно, ви будете розвивати свій гурт і не стояти є на місці, таке, так? Да, є. По-перше, я гадаю, що от у нас виникла з Артемом така ідея, що ми будемо творити щось як таке акустичне. Щось будемо виступати, бо у нас такого ще не було, акустичних таких от концертів. Тому я гадаю, що будемо щось робити акустичне. Є така проблема, не всі майданчики можуть прийняти цілий гурт, на 6 чоловік, з технічного приводу. І дві гітари, і клавішні підключити. Це проблема. Так, то буде щось таке акустичне. У цьому році з'явився такий проєкт All Inclusive Solo. Розкажіть більш детально, будь ласка, так, про це. Так, ну, це виступаємо під мінусовою фонограми гурту. Ще є така форма виступів. Тому що, ну, з тих же ж причин. Бо немає якось там такі технічні можливості виступати завжди у повному складі. А скажіть, а чи є в ваших планах кліп якийсь зняти? Так, гадаємо, що щось таке буде, да. Плануєте, так? Ну, ми будемо чекати. Я думаю, що наша зустріч – це вже буде презентація вашого кліпу в нашій студії. Зараз я хочу запропонувати вам ще щось зіграти, тому що рано так. Треба прокидатися з музикою. Тому поїхали. Поїхали. Це буде «Вітер». «Вітер». «Вітер» – такий гарний, да? Гарний. Сподіваюся, що гарний буде «Вітер». Буде досить такий сумна така пісня. Сумна. Да. Ну, ми будемо виправлятися в наступній. Поїхали. Аж до болі серце крає від землі і аж до раю. Твої думки стахами летять. Все, що добре тут, не вічне, і з собою вітер кличе тих, хто нести правду так хотять. О, мій вітер, теплий вітер, ти мені на ушко співай ті пісні, які то звідти, там де квітне рай. Ти у снах до нас гостина, бережемо так сумліно справу ту, що чесно ти роби. Не рахуй всі свої кроки, що складаються уроки, бо важливо те, що тут любив. О, мій вітер,
пісні, які то звідти, там, де ти, там, де квітне рай, там, де квітне рай. Дякуємо. Дякую, ось така доволі лірична пісня. А взагалі, що вас надихає на написання нових пісень? Я знаю, що у творчих людей це якось все по-різному відбувається. Як у вас? Ну, «Вітер», то насамперед пісня написана на пам'ять людини, яку всі знають в Україні, то Кузьма Скрябін, він пішов, і це надихнуло, скажімо так. Я був знайомий з цією людиною якось так, і тому написав, да, після гибелі його. Ну, а надихають взагалі на піснях, на написання пісень, ну, досить різні якісь та життєві там ситуації. Тобто з життя все береться. Тобто вкладається душа, беруть якісь події з життя, і так народжується пісня. Да. Не всі буває так, що ми приходимо на репетицію, просто відриваємося. Є таке, да, є таке. Тобто дуже часто відбувається, що ви просто відриваєтесь, так, на репетиції? Так, відриваємось. Да. Або щось хтось там грає на репетиції, ми там підхватуємо якось так, текст є, і якась пісня вже готова. І таке буває. Угу. Скажіть, будь ласка, я хотіла б що дізнатися з приводу вашого альбому. Чи плануєте ви запис альбому? Ну, пишемо з 13-го року. Да, такий старий, скажімо так, старий матеріал. Треба якось зафіксувати в історії. Тому ми його, як можемо, то і пишемо. Є він в демках. Студійна така запись студійний, то вже діло часу. Дякую вам. Зараз у вас є змога побажати доброго ранку нашим глядачам, а потім ми завершимо наш ефір ще однією вашою піснею, музикою. Так? Давайте побажайте щось доброго. Так, ну бажаємо всім глядачам добра насамперед, посміхатися, якось так вставати зранку та посміхатися. І пити каву. Пити каву. У нас сьогодні прям якась пропаганда кави в ефірі йде. Ну, хтось каву, хтось чай, хтось воду, хтось молоко. Але нічого міцнішого. Дякую вам. Ну що, переходимо, оскільки розмова у нас музична. Якщо ви музичні, то давайте завершимо наш ефір музикою. Давайте співати. Так, то пісня. А хтось, глядачі, може танцювати в себе вдома. Я б теж потанцювала зараз. Так, буде таке більш денсове. Так, ну давай. «Неділя» називається пісня. Поїхали. Багато з місту їхати за місто, та брати друзів, звісно, сміятись, співати, та ще серйозно розмовляти, і м'ясо, картопля. Дістаємо каву опля, красиво, повільно. Сьогодні ми нарешті вільні, неділя настане, тих злих і проблем не стане. Немає турботи, що завтра зранку на роботу. Завтра на роботу. На небі птахи дістають камахи, за лісом видно дахи. Мовчати, дивитись, пізніше трохи пляшкою битись. Де день і вечір, то втома вже ламає плечі. Ми будемо чекати, коли неділя настане, злих проблем не стане. Немає турботи, що завтра зранку на роботу. Завтра на роботу.
Дякую вам. Ось, дякую. Ви бачите, я прямий ефір, все народжується експромтом. Я не очікувала, що сьогодні буду танцювати в ефірі. Але як бачите, потанцювала, думаю, що мені вдалося. Я дякую, що завітали до нас в студію.